Шляхи передачі hbv інфекції досить різноманітні. Провідний шлях інфікування в Україні чи регіоні залежить від поширеності hbv інфекції. Якщо поширеність низька менше, ніж 2%, то основна група інфікування це дорослі хворі. Провідний шлях це незахищені статеві контакти та внутрішньовенне введення наркотичних препаратів. При середньому рівні поширеності. Від 3 до 5%, основна група інфікування це діти, основний шлях горизонтальна передача. При високому рівні поширеності більше, ніж 10-20%. Основна група інфікування це новонароджені, основний шлях це вертикальні та перекотанні контакти. Також слід пам'ятати про можливість професіонального інфікування, наприклад, у лікарів. Та інфікування при трансфузії компонентів крові. Слід пам'ятати, що гепатит Б не поширюється забрудненою їжею або водою, не може поширюватися через випадкові або соціальні контакти, такі як поцілунки чи кашель, а також при споживанні їжі, яка приготована людиною з гепатитом Б. Будова вірусу гепатиту Б досить добре вивчена, він має. ДНК як генетичний матеріал. Ця молекула має 4 відкриті рамки зчитування, які кодують 7 білків: Це hbe антиген, hb core антиген, HBPol rt антиген, pres 1 pres 2 hbs антиген та HBX-антиген. Тобто є як структурні білки, так і функціональні білки, наприклад, ферменти, а також. Регуляторні білки, такі як HBX-антиген. Реплікація вірусу гепатиту B відбувається у цитоплазмі клітини. При цьому вірус безпосередньо також проникає у ядро клітини, де формується ковалентна замкнута кільцева ДНК, яка є формою персистенції вірусу у клітині. Саме з цієї CCC-ДНК формуються надалі. Нова РНК для реплікації і формування нових віріонів. І саме за допомогою цієї CCC-ДНК вірус може пересестувати у клітині пожиттєво, і на даний час провести ерадикацію вірусу неможливо саме за рахунок того, що вірус формується у стабільну цю структуру, і вона зберігається у ядрі. Клітини. Відповідно, порівняно з вірусним гепатитом С, який ре реплікується лише у цитоплазмі клітини і не має проникнення у ядро. Вірус гепатиту В відноситься до невиліковних хвороб. Тобто, на даний час сучасними медичними засобами ми не можемо провести ерадикацію збудника. Цьому вірус гепатиту Б дуже сходний на вірус ВІЛ, який теж інтегрується у ДНК, і, відповідно, сучасні лікарські засоби дозволяють лише тривало проводити супресію вірусу, але не дозволяють провести його ерадикацію. Інфіковані клітини поряд з формуванням нових вірусних часток формують досить багато неінфекційних. Сфероподібних чи ниткоподібних часток, які безпосередньо потрапляють до кровообігу і циркулюють в організмі хворого. Інтеграція вірусу до геному хазяїна може відбуватися відп... випадковим чином. Це не потребується для вірусної реплікації, але є одним з важливих механізмів канцерогенезу. Ще одним вірусом, який викликає ураження печінки у досить незначної кількості пацієнтів. Це вірус гепатиту Д чи дельта. Особливістю цього вірусу є те, що він використовує для побудови вірусної частки поверхне, поверхневий антиген вірусу гепатиту Б. Тобто hbs антиген формує оболонку вірусу гепатиту Д. Відповідно, вірус гепатиту Д може мати перебіг тільки одночасно з інфікуванням вірусом гепатиту Б. Відповідно виділяють дві клінічні форми. Це коінфекція, коли відбувається одночасне інфікування вірусом гепатиту Б та вірусом гепатиту Д. Як правило, має місце тяжкий гострий гепатит, і ці пацієнти мають низький ризик хронічної інфекції. Інша клінічна форма це, це, це суперінфекція, тобто нашарування вірусного гепатиту Д. На хронічну hbv інфекцію. В цьому випадку, як правило, у пацієнти мають дуже високий ризик тяжкого хронічного захворювання, у них дуже швидко формується цироз печінки з наступними ускладненнями, розвитком декомпенсації, а також розвитком гепатокарциноми. Відсутність зворотньої транскриптази вірусу гепатиту Б, можливості корекції, помилок. Призводить до досить частих мутацій. Відповідно до цього формуються близько споріднені генотипи вірусу гепатиту B. На даний час виділяють 9 генотипів від А до І. Генотипи А та С мають більшу вірогідність формування хронічної форми. Віруси гепатиту А та Б мають кращу відповідь на лікування інтерфероном. А віруси генотипу С та Б мають більш високий ризик розвитку цирозу печінки та гепатоцелюлярної карциноми. Гепатоцелюлярна карцинома може виникнути навіть без формування цирозу печінки попередньому. При цьому слід пам'ятати, що возраст більше 39 років, високий рівень вірусного навантаження HBV Генотип С та декілька вірусних мутацій значно підвищують ризик розвитку гепатоцелюлярної карциноми. Механізми онкогенезу включають інактивацію генів супресорів та активацію генів онкогенів. Після інфікування вірусом гепатиту Б, наслідки інфекції можуть бути досить різноманітні. Зокрема, у 35-40% Має місце розвиток гострого гепатиту Б, часто з клі клінічно-маніфестними формами. До 1% хворих можуть мати дуже тяжкий перебіг у вигляді фульмінантної форми гепатиту Б, і до 65% можуть мати асимптоматичний перебіг гострої інфекції. Відповідно, без додаткових лабораторних тестів виявляти цих хворих досить складно. Десь біля 5% хворих після інфікування мають перехід до хронічної форми інфекції і має місце розвиток хронічного гепатиту Б. При цьому 30% хворих з хронічним гепатитом Б можуть мати розвиток цирозу печінки через 20-30 років, який може завершуватися формуванням гепатоцелюлярної карциноми, чи розвитком. Тяжких ускладнень, декомпенсації і смерті хворого. Окремо виділяють неактивне носійство чи латентну форму HB інфекції. Це досить велика частка хворих, які зазвичай не потребують активного лікування, але потребують ретельного спостереження. Тому що у цих пацієнтів можливий знову перехід до активного. Форми хронічного гепатиту Б, і відповідно, тоді вони вже можуть потребувати лікування. Залишається не досить з'ясованим е, можливість формування гепатокарциноми у пацієнтів з латентними формами інфекції, тобто, які перебувають у фазі неактивного насійства так званого. На даний час хронічна HBV-інфекція інфекція е, це. Е, Представляє собою динамічний процес, який відображає взаємодію між реплікацією вірусу та імунною відповіддю хазяїна. І не всі пацієнти з хронічною hbv інфекцією мають хронічний гепатит. За класифікацією ІСЛ 2017 року виділяють чотири основні фази хронічного гепатиту B. Зокрема, ці фази поділяються на HBE антиген позитивні та HBE антиген негативні, і відповідно, кожна з них на хронічну інфекцію та хронічний гепатит B. Основними показниками, які дозволяють відносити пацієнта до тієї чи іншої фази, є наявність HBE антигену, рівень вірусної реплікації показники. Цитолізу, а також показники запалення чи фіброзу. HBE антиген позитивна хронічна інфекція. За старою термінологією вона має назву імунотолерантна фаза. Характеризується високим рівнем HBS-антигену, наявністю позитивного HBE антигену, високим рівнем вірусної реплікації і при цьому нормальним, нормальними показниками алат. Показники запалення та фіброзу, чи відсутні, чи мають, мають місце на мінімальному рівні. Хронічний гепатит Б HbE антиген позитивний. Характеризується високим чи середнім рівнем HBS-антигену, позитивним HbE антигеном досить високим рівнем реплікації, високим рівнем вірусного навантаження, підвищенням міст туалат, а також тяжким чи помірним запаленням та фіброзом. Раніше ця фаза мала назву імунної реактивації. ХБЕ-негативні фази хронічна інфекція характеризуються низьким рівнем HBS-антигену, відсутністю HBE-антигену, низьким рівнем реплікації, кількість HBV ДНК менш ніж 2000 міжнародних одиниць на мл. Показники АЛАТ у нормі, і відсутній фіброз чи запалення при оцінці цих показників. Раніше ця фаза мала назву неактивне насійство. І фаза хронічного HBE-антиген негативного гепатиту характеризується підвищенням вмісту HBV ДНК більше 2000 міжнародних одиниць, відсутністю HBE антигену, підвищеними показниками АЛАТ та. Тяжким або помірним запаленням та фіброзом при оцінці цих показників. За старою класифікацією вона мала назву HBE – антиген негативний хронічний гепатит. Відповідно, па пацієнти, які мають підвищення алат та підвищення вірусного навантаження, зазвичай і потребують активного лікування. Окремо виділяється HBS-антигена від'ємна фаза чи акультна hbv інфекція яка характеризується відсутністю HBS-антигена, наявністю анти-HB-кор антитіл, наявністю чи відсутністю анти-HBS антитіл. Показники АЛАТ зазвичай у нормі, при цьому не завжди але можна відрізняти. Визначати hbv ДНК у сироватці крові. Досить часто можна визначати hbv ДНК у формі CCC ДНК у печінці. Втрата HBS-антигену до початку цирозу пов'язана з мінімальним ризиком розвитку цирозу, декомпенсації його або розвитком гепатоцелюлярної карциноми. При цьому слід пам'ятати, що імуносупресія супресія може привести до розвитку реактивації вірусу у цих пацієнтів з клінічно вилікуваною hbv інфекцією Якщо у пацієнта має місце розвиток імуносупресії, супресії, чи з використанням хіміотерапії. Чи імуносупресівної терапії після трансплантації органів, може відбуватися втрата імунного контролю за вірусом гепатиту Б. Відповідно, у хворого спостерігається підвищення кількості вірусу, зростає значно вірусне навантаження. Слід за імуносупресією, може відбуватися імунореконституція, коли імунна система має змогу атакувати цей вірус. Що відображається в значному підвищенні вмісту алат і розвитком гепатиту? Це саме і є реактивація вірусу. За визначенням HBV реактивація це втрата імунного контролю у пацієнтів з неактивною або вилікуваною HBV інфекцією Поява або підвищення вірусної реплікації з ураженням печінки, яке, яке відбувається під час або після відновлення функції імунної системи. За клінічною картиною вона може варіювати від субк субклінічного до тяжкого, навіть фатального гепатиту. У хворих лабораторно відбувається значне підвищення вірусного навантаження HBV. може визначатися знову антиген, значно підвищується рівень АЛАТ, і захворювання може прогресувати з розвитком печінкової недостатності та навіть смерті хворого, навіть на фоні. Противірусного лікування. Тому проблема реактивації повинна обов'язково відстежуватися, зокрема, у хворих, які мають розвиток імуносупресії. Як я вже казав, це хвори на імуносупресивні терапії після трансплантації, чи, наприклад, хворі, які починають отримувати хіміотерапію. До факторів ризику прогресії фіброзу печінки у хворих з хронічним гепатитом Б, можна віднести чоловічу стать, старший возраст, наявність метаболічного синдрому, зловживання алкоголем, супутні коінфекції, наприклад, вірусу гепатиту С чи ВІЛ інфекції. До факторів вірусу можна віднести на першому місці рівень вірусної реплікації. Тобто рівень вірусного навантаження hbv ДНК. Наявність HB антигену, а також генотип вірусу, зокрема, генотип вірусу С. Рівень вірусного навантаження має пряму кореляцію з ризиком розвитку цирозу печінки. Дослідження Рівел це було дуже гарно показано. Чим вищий рівень вірусного навантаження, тим Кумулятивна частка розвитку цирозу печінки у хворих буде вище. І хворі, які мають дуже низький рівень вірусного навантаження, ризик розвитку цирозу у них не, практично не відрізняється від загальної когорти пацієнтів. Аналогічна кореляція зафіксована і. Між показниками вірусного навантаження ХБВ-ДНК та ризиком розвитку гепатоцелюлярної карциноми. Що стосується коінфекції, ВІЛ і вірусного гепатиту Б, окремо можна визначити вплив ВІЛ інфекції на перебіг хронічної HBW інфекції, у цих пацієнтів має місце більш тяжкий перебіг вірусного гепатиту. Більш швидке формування цирозу печінки, ранній розвиток гепатоцелюлярної карциноми на фоні цирозу, возможна реактивація вірусу гепатиту Б на фоні тяжкої імуносупресії, вищий рівень смертності від печінкової недостатності, а також коінфіковані пацієнти, особливо хворі з низьким рівнем CD4 лімфоцитів Мають значно підвищений ризик смерті, пов'язаний з ураженням печінки. Зростання ризику печінкової недостатності тяжкого ступеню, при коінфекції ВІЛ вірусний гепатит Б доведено в багатьох дослідженнях. Зокрема, в дослідженні ТІО показано, що ризик смерті від захворювання печінки зростає в 19 разів порівняно з моноінфікованими пацієнтами. Також ризик смерті, пов'язаний з захворюванням печінки, значно зростає при супутньому зловживанні алкоголем, а також у хворих з дуже низьким рівнем CD4 лимфоцитів. У пацієнтів з коінфекцією віл гепатит Б слід пам'ятати про підвищення ризику гепатотоксичності антиретровірусних препаратів, що може ускладнювати лікування віл-інфекції. Коінфекція віл. Значно погіршує перебіг гепатиту Б за гістологічними даними. У цих пацієнтів нижча частота спонтанного клірінсу hbe антигену чи HBS і відповідно, сироконверсії з появою анти-HBE-антитіл чи анти-HBS. Також у коінфікованих пацієнтів значно вища реплікація ВГБ і відповідно, більш швидкий розвиток цирозу печінки та гепатоцелюлярної карциноми.